Замість оселі – гора будівельних уламків. Перед нею – воронка у 3 метри завглибшки. І це після того, як вчора весь день прибирали подвір'я після вибуху, показує власниця зруйнованого будинку 74-річна пенсіонерка Ніна. У ніч обстрілу в її помешканні залишились на ночівлю донька і зять. Удар стався близько 2-ї години, коли всі спали, каже жінка. Ігор каже, що він бачив, що був прильот, він побачив це. І почув, якщо воно басейн він вирвало, навіть дно вирвало, він яка товщина дна, басейну як не було. І в це время оце ж почало вже летіти. Оце все. Всі троє й дотепер не усвідомлюють, як залишились живими у зруйнованому будинку. Чогось живі. Хоча вчора за весь день ніхто не поняв, як можна при такому, коли в хату зайти. Оце вчора дівчата цілий день робили, так вони вже трохи поели. Ну, побило мебель, побило, ну все, що було за більше як 50 років нажити. Стоявши фанер, ото якому 50 років, такі ще жовті, що тут, так його викинуло в слідуючу кімнату. Люди відпочивали, ніч, прильот, руйнація. Ну, слава Богу, всі живі. А це ми розуміємо, що чергове показує, що агресор б'є по мирному населенню, по цивільним, нема ніяких військових, не лінії фронту. Просто нищить людей і все. По мирним людям стріляють. Воювати треба там, спереді, а не по селу стріляють. По цій вулиці у центрі Комишувахи росіяни гатять не вперше, розповідають місцеві. Останнім часом обстріли почастішали, десь 2 рази на тиждень. Нас теж 11 мая побили не криші, не вікон. Ми вже теж самі ремонтували. Так само, а вікна позакривали тим картонкою, так і на землі. Поки ще не холодно, не жалюємося, аби не бехкало. Кришу вкрили. На свій счет вікна брали бушний шифер, бувши в потреблені. Ну так, а що, ждать, поки дощ піде, і то не встигли накрити так. Ну, потекла, коротше, крича там у хаті. Ну, це буде робитися ремонт, як закінчиться війна. Зараз ніхто нічого робити не буде. Ну, а це, звісно, це жах. Слов нема, да. Це жах. Вибуховою хвилею у помешканнях по сусідству пошкодило комунікації. Екстрені служби протягом вчорашнього дня їх полагодили. Газогін відрізали від зруйнованого будинку, повідомив голова Комишувайської громади Юрій Карапетян. Ольга Ларіонова, Андрій Варіонов, Суспільне, новини Запоріжжя.